Вітаю, друзі! З вами Кіномозок. І в мене до вас одне запитання. Який ваш улюблений фільм жаху? Цей день настав. Ми чекали, будували теорії, і ось у кінотеатрах вийшов 6-й фільм у серії жахів «Крик». Отже, зараз я назву вам 5 причин його подивитися. Без зайвих слів, сідайте зручніше, візьміть попкорн і почнімо. Очевидна причина номер 1. Нове примарне обличчя. Впродовж усієї рекламної кампанії фільму нас готували до того, що новий вбивця буде особливим. Спочатку про це прямим текстом заявили в трейлері. Можливо, але я ні на кого з них не схожий. Я дуже особливий. А потім в одному з інтерв'ю це підтвердила Дженна Ортега, сказавши, що у 6-му фільмі вбивця буде найжорстокішим і найагресивнішим з усіх у франшизі. Вітаю, фанати Крику. Гостфейс повертається і значно страшніший. Що ж, нас не обманули. Крім того, це перший фільм у франшизі, у якому примарне обличчя так і називають. Тобто раніше його називали вбивця, псих, кіллер і так далі. А тут йому, так би мовити, дали офіційне ім'я. Щоправда, у фільмі його називають Ghostface, так само як в англійській, але все одно це дуже круто. Єдине, що мене трохи розчарувало, це його мотивація. Скажімо так, в цьому плані не придумали нічого нового, але тим не менш, мого враження це не зіпсувало. Причина друга. Велике яблуко боїться ударів ножем. Місцем дії 6-го фільму став Нью-Йорк-Сіті, але особисто я мав щодо цього певні опасіння, що вийде так само, як у 3-му фільмі, де ніби як був аж цілий Голлівуд, але події розгорталися дуже локально. Але я був радий помилитися, адже творці використали потенціал Манхеттена на всі 100%. Події відбуватимуться чи не по всьому місту. На вулицях, в квартирах, в метро. Не вистачило хіба, щоб герої відвідали Статую Свободи або Empire State. Але якщо події 7-го фільму також відбуватимуться у місті, яке ніколи не спить, то хто зна, може нас побалують і таким. Причина третя. Правила потрібні, аби їх порушувати. Як я казав у своєму прогнозі, 5-й фільм підкупив мене тим, що в хорошому сенсі почав порушувати правила франшизи. І хотілося б побачити більше подібних змін. І низький їм уклін, вони таки це зробили. Причому, не відкладаючи в довгий ящик, зміни почалися буквально з першої сцени фільму. Зараз буде невеликий спойлер, тому якщо ви ще не бачили фільм, перейдіть на часову позначку. Так от, як я й думав, героїня Самари Вівінг стала першою жертвою Ghostface'а. І її вбивство справді відбулося в одному з провулків міста. Але те, що сталося відразу після цього... Скажімо так, коли ви це побачите, ви будете шоковані так само, як і я. Причина четверта. Ядро. Таку назву від Чеда отримує головний квартет. Тара, Сем, Мінді, ну і власне сам Чед. Кожен із них отримав певний розвиток. Тара, яка у попередньому фільмі була практично беззахисною, більше такою не є. Давай, падло, довбане! Сем продовжує боротися зі своєю темною стороною, якої вона боїться, і яка переслідує її в образі привида її батька. Я нікому про це не казала, та мене огортає темрява. Чет проявляє себе як надійного друга, за яким, як то кажуть, як за кам'яною стіною. Мінді... Хоча ні, вона така ж, як і була. Тара, Сем, Мінді, ну і власне сам Чет. Майже кожен із них отримав певний розвиток.
Впродовж сюжету вони вчетверьох перетворюються на справжню сім'ю, захищаючи один одного як від убивці, так і від прийняття хибних рішень з потенційно неприємними наслідками. До того ж, коли починаються основні події, вони поводяться напрочуд розумно. Тобто, коли вони розуміють, що з'явився новий Ghostface, вони перестають довіряти усім, крім, власне, своєї невеличкої групки. Причина п'ята. Чи впорався Крик без Сідні? Сідні грає в усіх частинах, крім останньої. Щойно стало відомо, що в шостому фільмі не буде Сідні, деякі глядачі заочно поставили на ньому хрест. Зрозуміти їхню позицію, в принципі, можна, адже Сідні була головною героїнею перших чотирьох фільмів, і хоча в п'ятому акцент змістився на Сем і Тару, зробивши їх новими головними героїнями, вона також з'явилася і в ньому. Прибрати її з франшизи – це все одно, що зняти фільм про Гаррі Поттера, власне, без Гаррі Поттера. Отже, чи зумів новий фільм витягнути без Сідні? Як на мене, абсолютно так, адже Сем і Тара мають не менш цікаву історію, і спостерігати за ними як окремо, так і за розвитком їхніх стосунків мені навіть цікавіше, ніж за Сідні. Ну а як на вашу думку, чи впорався шостий фільм і чи подобаються вам нові головні герої? Ласкаво прошу на обговорення у коментарях. Дякую вам за перегляд, друзі. Якщо ще не бачили фільм, не забудьте подивитися мій прогноз, а також бомбезний перегляд усієї серії, посилання на які я залишу в описі. Пишіть у коментарях ваші враження від цього фільму, підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі.